27 років роботи, 5 з них за межами Криму. 17 травня 2014-го, через місяць після так званого референдуму за приєднання до Росії, представництву президента України в Криму довелося змінити прописку. Із Сімферополя переїхали до Херсона. І вже тут, на материку, роблять все можливе, аби полегшити життя кримчанам, котрі вимушені були залишити свої домівки на окупованому півострові. Від паспортів, зміни місця голосування і допомоги вступникам у виші на материку і до викриття корупційних схем постачання сировини на заводи окупованого Росією Криму. Про нові центри з надання адмінпослуг та як представництво президента в Криму запобігло відновленню постачання української води на анексований півострів, розлогіше мої колеги. Грудень 92-го, на другому році незалежності, перший президент України Леонід Кравчук підписує закон про створення представництва президента в Криму. Першим його очільником став Вадим Горбатов. З того часу у цій будівлі на вулиці Раднаркомівській у Сімферополі змінилося 1,5 десятки керівників. Та після вторгнення російських військ в український Крим представництву довелося змінити прописку. 17 травня представництво президента переїжджає до Херсона. Його очолила Наталя Попович, однак за 3 роки вона не вирішила жодної проблеми вимушених переселенців з Криму. Обурені бездіяльністю люди вийшли на пікет. Під стінами представництва розбили намети, вимагали звільнити Попович. Все змінилося 17 серпня 2017-го. Президент Петро Порошенко призначив Бориса Бабіна своїм постпредом в Криму. Першим заступником з розширеними повноваженнями стає Ізет Гданов. Сам він пригадує, тоді, 1,5 роки тому, часу на розминку у них не було. Працювати починали, маючи у штаті лише 8 співробітників. Наш обов'язок – допомагати, захищати права, по можливості захищати права і свободи наших громадян, допомагати на території материку. Починаючи з перетину адміністративної межі та отримання всіх необхідних послуг, в тому числі і адміністративних. За 2 останні роки до представництва президента в Криму з питань адміністративних послуг звернулося 5 тисяч вимушених переселенців. Переважна більшість людей хотіла отримати паспорти громадянина України та закордонні. Із подвійним навантаженням Державна міграційна служба у Херсонській області заледве справлялася. Проблему тоді вирішили відкриттям нових центрів з надання адмінпослуг. В Херсоні потужний офіс, відкрився новий ДП-документ по вулиці Ушакова з потужністю 500 осіб на день. А в основному це наші громадяни з Криму. І питання навантаження з міста Херсону вже було знято. Один з СНАПів відкрили у Новоолексіївці. Його створили за підтримки Меджлісу та Чеської Республіки. На відкриття прибув лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Это в значительной мере как-то облегчает жизнь как жителей района, но особенно она, конечно, ориентирована на людей, наших сограждан, наших соотечественников в оккупированном Криму. Працювати у представництві президента на межі з окупованим Кримом, коли по той бік кордону вже озброєні російські військові, означає бути завжди на зв'язку з кримчанами, яким будь-якої миті може знадобитися допомога. Основні теми для комунікації – це перетин адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом, це оформлення документів, отримання пенсій, банківських та адміністративних послуг, освіта, також участь у виборах. У представництві президента в Криму за менш ніж 2 роки налагодили співпрацю із 2 десятками дипломатичних установ та міжнародних організацій, адже світ має знати, що насправді відбувається в окупованому Криму. Здійснюється активна співпраця з спеціалістами з прав людини, спеціальної моніторингової місії ООН з прав людини, спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Налагодили співпрацю із правоохоронцями. Саме за ініціативи представництва президента Нацполіція Криму на початку 2019-го переїхала з Одеси до Херсона. У прикордонному з окупованим Кримом регіоні чи не щодня доводиться ловити контрабандистів і російських шпигунів. Важлива концентрація усіх органів державної влади і правоохоронних органів кримських саме в Херсонській області, в області, яка межує з Кримом. І потім після деокупації Криму ми всі поїдемо в Крим і будемо працювати вже в вільному Криму.
Щойно російські військові вторглися в український Крим, знайшлися ті, хто дотепер заробляє на окупації, констатують в представництві президента. Нелегальні перевізники регулярно і за великі гроші спокійнісінько возять людей із материка в окупований Крим. І все це абсолютно безкарно. Однак в достатньої кількості транспортних засобів, які є законними, легальними, там немає. І тому досі працюють нелегали. Це є небезпечно, це є питання національної безпеки. На окупації Криму заробляють не лише перевізники, нечисті на руку підприємці продовжують постачати на заводи анексованого півострова сировину. Лише в жовтні торік представництву президента в Криму вдалося зупинити незаконну роботу насосної станції на Куторанській дамбі. Коли ми зупинили ці насоси, вони постачали сировину з середнього Сіваша в західний Сіваш, сировину у вигляді рапи для роботи двох заводів. Це бромного заводу і содового заводу. Це дуже серйозний удар по окупаційному режиму. Російські окупанти можуть перетворити Крим на військову базу, однак вирішити проблему з відсутністю прісної води не зможуть ніколи, впевнений Ізет Гданов. Каже, у Північно-Кримському каналі українська вода з'явиться знову лише після звільнення Криму. Коли ви пам'ятаєте, у 2018 році, коли ситуація була по Армянську, вони тоді намагались використати місцеве населення для розблокування дамби. Окупований Крим має стати непосильним тягарем для Росії. Таку політику офіційного Києва підтримують у представництві президента в Криму. Тут певні санкції проти країни-агресорки мають працювати. Був реалізований саме указ президента, рішення Ради національної безпеки і оборони в місті Херсоні. В порту міста Херсон був заблокован актив російської компанії, судно-механік Погодін. На 5-му році війни на Донбасі та окупації Криму Україна продовжує щороку ділити з Росією рибу в Азовському морі. Та делегація, яка приїхала з Росії, вона в такому, знаєте, в звичайному робочому режимі почала обговорювати питання розподілу квот, коли все це було, коли Російська Федерація взагалі нехтує всіма міжнародними нормами і договорами. 7 грудня минулого року президент своїм указом звільнив Бориса Бабіна з посади. Відтоді керманичем постійного представництва президента в Криму став Ізет Гданов. Однак для повноцінного функціонування відомства існують суттєві процесуальні обмеження. Та незважаючи на це, представництво працює у відомстві, не відмовляють у допомозі нікому, аби оперативно реагувати, відкрили цілодобову гарячу лінію. Тетяна Солій, Заман, АТР.